Серйозні пацики обирають тільки Black. Інструкція. Але ж ми з вами все знаємо, інструкція нам не потрібна. Який хвилюючий момент. Оп! Оп! Так, тут поки все зрозуміло. Хоча що зрозуміло, ось ми маємо з вами тут перевірити. І ви вже знаєте, я завжди перевіряю, чи буде вона працювати і заряджатися від звичайного павербанку. Вмикаємо і пробуємо. О, так, дивіться. Приїхала! Вітаю, мої любі тимоголіки! Ну що ж, нарешті вона приїхала. Замовив собі ось таку новеньку кавомолку на акумуляторі. Ви мене спитаєте, а навіщо на акумуляторі? А я вам дам відповідь, тому що наші північні недолюди залишають нас без електроенергії. А я дуже люблю каву, п'ю її декілька разів на день, тому для мене важливо, щоб в мене був такий пристрій, який забезпечить мені цей щоденний кайф. Ну що, давайте розбиратися. Що, по чому, яка якість, як функціонує, що обіцяє нам виробник і що ми отримали. Так, ось така от упаковочка, як завжди, упаковочка приїхала з гарними пошкодженнями. Примяте, притиснуте, покручене, але сподіваємося, що всередині все добре. Так, що ми маємо тут на упаковочці з характеристик? Безперебійна робота, в 1,7 разів швидше, мабуть це про двигунчик. 2000 мА батарея. Так, це щось незрозуміле, ну і окей. Так, ага, ось у нас, дивіться, бачите? Вказані рівні помолу під еспресо від 1 до 5, мока 6,10, пролив 11,20, френч прес 21,28 і холодний напій 29,38. Окей, добре. Так, подивимося вже ж. USB Type-C, як ми з вами бачимо, чудово. Так, колір Black. Ну, звичайно, Black. Серйозні пацики обирають тільки Black. Так, ну що, давайте розпаковувати. Де мій кентафорік, який нам має допомогти в цьому. Оп. Так. Раз, два, три. Так. 4 рухи. Ми її дістали і... Оп. Так. Поки дістаємо це чудо техніки, дивимося одразу, що в нас тут ще є. Є в нас інструкція. Але ж ми з вами все знаємо, інструкція нам не потрібна. Так, що в нас ще? Ага, дивіться. Ще в нас тут щось... Ага, добре. Ми тут з вами маємо ще ось таку от щіточку. Дорого і по-багатому. Маємо щіточку. Так, хорошо. Перейдемо до самого приладу. Ба-ба-ба-бам! Який хвилюючий момент. Оп! Оп! Ось така от цікава річ. На перший погляд виглядає досить пристойно. І симпатично. Ну що, почнемо з якості матеріалу. І в кінці зробимо, звичайно ж, тест-драйв. Так, що ми тут маємо? Верхня частина, мабуть, якось так. Ось бачимо з вами одразу вхід для зарядочки для Type-C. Так, це кнопочка. Оу! Тихо, малий, ще рано, але вже запрацював, все добре, значить приїхав заряджений. Так, що по пластику? Ну, пластик як пластик. На перше відчуття міцний, якість непогана, такий трішки глянцевий. Приємний, так. Так, а тут щось закрите, але ж я не люблю закритих приміщень, тому давайте з вами відкриємо і подивимося, що це у нас там таке. Оп. О, ага, о, так. Угу, цікаво. Це в нас однозначно відсік з двигуном, тому що він важкий, ну і це логічно. Так, тут поки все зрозуміло. Хоча що зрозуміло, ось ми маємо з вами тут перевірити. Так, пластик, збірка звичайна, металева сердя. Це вже добре, що не пластик, це вже говорить про довготривалість, витривалість і кращу якість. Так, чудово. Так, тут ми що маємо? Це, я так розумію, ємність для засипання зерен. Угу, так. Ця частина в нас теж металева. А давайте зараз за допомогою дивомагніту перевіримо, чи це не алюміній. Не магнітиться, так, алюмінієва частина. Але, в принципі, на перший погляд
досить непогано. Так, бачимо там жорнова для перемелення. Все окей. Так, тут ми що з вами бачимо? Ага, ось бачимо, ми можемо виставляти рівень помолу. Бачите? До 20, ага, до 35, це, мабуть, до 40. Так, а як воно працює? Ось якась цятка. А, ось, дивіться, бачите? Ось ви крутите ось це кільце і обираєте рівень помолу. Ой, воно так приємно потріскує. Так, далі у нас з вами є чаша. Як вона від'єднується? Ага, ось так, просто. Бачимо. Так, що в нас з цією частиною? З цією частиною ми розібралися. Тут у нас жорнова, які це все мелять. Ось тут що ми бачимо? Ага, ось тут вони. Звідси меляться, я так розумію, просипається в чашку. Що по чашці? Ага, чашка, дивіться, іде з такою гумовим кільцем, ущільнювачем. Ну це вже непогано, так. Тут зрозуміло. Ну і чаша. Чаша, в принципі, все зрозуміло, прозора. Пластик товстий, міцний. Поки по якості матеріалів зауважень немає. Все виглядає гарно та надійно. Ось такі 3 частини і щіточка. Це те, що ми з вами отримали. Так, а ще ж десь має бути дріт для зарядки. Можливо, я його не дістав з коробки. Хвилинку, перевіримо. Так, все вірно. Ось такий там ще був, завалявся дрітик для зарядки. Ну, звичайний. Type-C. Ось такий коротенький, десь сантиметрів 20. Він є, ну і є, та й добре, як то кажуть. І ще один момент дуже важливий. Оскільки це акумуляторна кавомолка, то ми з вами маємо що перевірити? Абсолютно вірно, мої золоті. Ви вже знаєте, я завжди перевіряю, чи буде вона працювати і заряджатися від звичайного павербанку. Але це вже пізніше, коли будемо з вами проводити тест-драйв. Тому пропоную не відкладати надовго. Давайте одразу пробувати. Так, ось тут в мене є чудові свіженькі зерна. Ось такій вакуумній баночці. Оп. Зараз ми їх сюди засипемо. Засипемо не дуже багато, я так приблизно на око, розуміючи, що це має бути не зовсім повне, так, щоб воно могло закриватися. Ось десь так. Так, десь тут у нас одне зернятко втекло. Ось так ми з вами насипали. Майже підверх. А хоча що підверх? Давайте ми з вами зважимо, скільки сюди влазить. Щоб ви знали, скільки за один цикл можна змолоти кави, так? Це буде правильно? Правильно. Я теж так вважаю. Для цього ми скористаємося вагами. Так, давайте пересипемо їх заодно в цю ємність, яка в нас важить 60 грамів. Обнуляємо. Пересипаємо сюди зерно. Так. Цих два втекло, але докинемо, поки ніхто не бачить. Так. Що ми маємо? 27 грам. Ну, ви маєте розуміти, що орієнтовно 25-30 грам на один цикл. Цю ємність у нас з вами поміщається. Чудово. Так. Пересипаємо назад. Як же ці зерна вже чудово пахнуть, ви собі навіть не уявляєте. Дуже приємні аромати. Так. Пересипали. Трішечки підрівняли. Далі ставимо, я так розумію, це сюди. Окей. Зверху одягаємо частину з двигуном. Ось десь так воно має замкнутися, я так розумію. Так, оп. Так, є. Так, обираємо рівень помолу до 10, як на еспресо. Це те, що я зазвичай полюбляю. Давайте поставимо 10, наприклад, так? Поставили. Ну що, вмикаємо і пробуємо. О, так, дивіться. Вона воруситься і зузить. Поки закриємо каву, щоб не виходили аромати. Час я обов'язково засічу, заміряю, щоб ви бачили, скільки займає ця процедура часу. Поки що все працює, але ж вона сама воруситься, бачите? Так, що в нас відбуваються якісь процеси. О, так, дивіться. Процес помови йде. Це звідки дай сипеться. Ось так гарненько приблизно, щоб вам було все гарно видно. Так, дивіться, працює. Працює. Так, цікаво. Одразу зауважу, що я буду її тестити рівно місяць. Так само, як і попередню кавоварку.
Тестити я її буду щодня, оскільки я каву п'ю щодня. І обов'язково зніму для вас ще одне коротеньке відео по результатам експлуатації. Розкажу, як вона себе за цей місяць проявила, наскільки помолів вистачає заряду акумулятору, як швидко він заряджається. Все це буде в наступному відео. Так, поки що воно ще мелить. Перші враження, я вам скажу, непогані. І... Оп! Стоп! Все, закінчилось. Угу. Бачите, в нас йде з вами ось такий світловий індикатор, про що він нам показав, мигаючи, що вона закінчила свою роботу. Так, добре, чудово. Ну що ж, подивимося, що ми там змололи. Ущільнювач тримає добре, так. Ага, дивіться. Дивіться, яка краса. Угу. Боже, як воно пахне. Надзвичайно. Ну що ж, на перший погляд, помол рівномірний. А головне це аромат. Так. Ну і звісно, хто ж я такий, щоб не спробувати заварити каву. Тому всіх запрошую, доєднуйтесь. А для цього ми використаємо ось такий от чудовий прилад. Огляд, до речі, на який теж є на моєму каналі. Це керамічна фільтруюча проливна чаша. Посилання десь залишу в описі на відео на цю чашу. Дуже рекомендую подивитися. Цікава річ. Так. І для цього я скористаюся такою мірною ложечкою. Вона якраз на одну порцію кавульки, як я зазвичай п'ю. Так, сюди ми її засипаємо і зараз прольємо звичайним окропом. А ви тим часом, дорогі мої, не забудьте підписатися на мій канал, тому що це дуже мене мотивує знімати для вас чесні, незаангажовані справедливі огляди та економити ваші гроші, витрачаючи свої, щоб ви не потрапляли в халепу і знали, що варто купувати на тему, а що не варто. Проливати ми будемо ось таку дерев'яну мою улюблену чашечку, яку теж я замовив. Спробуйте вгадати, де, вже ж на тему. Але давайте до справи. Так, ну що ж, поїхали. Потрішки. Який одразу аромат. Неймовірно. Так, пішов пролив. Посилання на цю керамічну чашу я закріплю в описі і буде в кінці відео. Хто бажає, можете переглянути, рекомендую. Так, ще трішки. Акуратно проливаємо. Я думаю, нам цього буде достатньо. Для того, щоб відчути смак кави, чарівна картинка. Тільки за таку чарівну картинку я гадаю, що можна поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, і я надалі буду економити ваші гроші. Так, процес завершується. Так, все, кавулька пролилась. Залишилися лише зерна. Чудово. Ну що ж, спробуємо. За ваше здоров'я, мої дорогі. Щоб у вас ручки, ножки не боліли, бабосиків було достатньо. І слава Україні! Надзвичайно. Надзвичайно смачно, однозначно. Всім рекомендую. Як то кажуть, сам п'ю і всіх запрошую. Чудова кава. Ну що ж, а зараз перевіримо, чи заряджається вона і працює від павербанку. Так, де наш павербанк? А ось наш павербанк. Доєднуємо. Беремо дріт, який йшов в комплекті. Так, тут ми під'єднали.
тут ми доєднали. І що ми з вами маємо? Так, дивіться. Блимає червоний колір, це нам говорить про те, що відбувається зарядка. Вона заряджається від акумулятора, тобто ми з вами можемо навіть брати таку чудову кавоварку в дорогу. І коли немає світла, можемо не хвилювати, що ми залишилися без смачної кавульки. Це ж, погодьтесь, покращує нам життя. В сьогоднішні буремні часи. Так, а ну давайте спробуємо, чи вона працює, коли заряджається. Так, подивіться, вона працює під час зарядки. Супер, взагалі чудово. Так, з цим розібралися, а тепер дивіться, я сказав, що можна її брати в дорогу. А для того, щоб брати нам її в дорогу, нам бажано знати її вагу. До чого пропоную і перейти. Так. Скільки ти важиш? 431 грам. Ось в збірі, в повному комплекті. Ось така от чудо-кавоварка важить 431 грам. В принципі, досить і досить небагато, як для такої кавоварки. Окей, мої хороші. Ну що ж, тоді переходимо до висновків, не будемо відкладати. Висновки перші по якості матеріалу. Якість матеріалу, на перший погляд, задовільна. Досить добре. Зібрано все гарно. На дотик приємне, на погляд приємне. Не соромно буде показати знайомим. І самому потішити око. Кнопка зручна, інформативна, бачите, з індикацією різних кольорів. Місце для зарядочки зверху зручно. Тепер те, що стосується роботи. Перший помол видався дуже гарний. Мені подобається те, що тут можна регулювати рівень помолу, обираючи під свій смак, як вам більше подобається і яку каву ви більше любите. Що на упаковці зазначено, який помол для якої кави. Чаша, ємність зручна, все видно. Слухайте, ну мені здається, що сьогодні тема однозначно в тему. Але, так як я обіцяв, я на місяць беру її в більш детальне користування, відзніму для вас ітогове відео і повністю передам всі емоції, всі відчуття, всі доліки-недоліки, все, що я знайду. На даний момент тему в тему. Не забувайте підписуватися, дуже на це розраховую, оскільки канал поки що росте, а я для вас стараюся і економлю ваші кошти, витрачаючи свої, щоб ви не потрапляли в халепу і не викидали кошти на вітер. Все, всіх обняв, поцілував, пока-пока.